Привіт, Україно! Сьогодні у нас 12 листопада 2019 року, і я продовжу знімати свої монологи в плані «Стосується кожного з вас». З теми «Стосується кожного з вас». 27 жовтня, а це більш ніж як 2 тижні тому, я зняв перше відео, в якому більш детально розповів, що і до чого, і чим викликано дані відео. В двох словах тут скажу, що посилання на перше відео я залишу, звісно, в описі під цим відосом, вже під цим монологом. І такі якби думки в мене не дуже добрі за цей час виникли на рахунок наших блогерів. Інших наших блогерів. Бо за 2 тижні вони не зуміли зняти жодного відоса, окрім рекламних. По ходу справи воно... Такі ситуації починають показувати, хто і для чого сюди прийшов на цю платформу. Адже зібравши деяку кількість аудиторії в десятках тисяч людей, чоловік, мавши такі проблеми з законодавством, з нашими новими цими можновладцями, які придумують нові закони, не в нашу користь, ясна справа, вони сидять на місці. Хоча в них є на каналах відоси, де вони плачуться, що їх там щемлять поліцаї, но ці всі реформи задовбали, задрали, нельзя нікуди проїхати. Ну а тепер, ребята, як не спробуємо підписати дану петицію хоча б по внесенню деяких змін в даний закон по щодо безперешкодного руху сільськогосподарської техніки, то будете ви, хлопчики, дівчатка, платить по 34 тисячі гривень за переїзд. Отже, до теми відео. Це відео буде більш серйозне, ніж перше, там ніяких там видалень каналу там і всього іншого, бо я бачу, є ще такі унікальні люди, які мені почали писати через 2 доби в наступних відосах, під наступними відосами. А що, ти ж казав, видалиш канал. Тобто людина, виходить, подивилася ото максимум до серединки, як я почав казати, що я видалю канал, і потім все, йому вже по барабану, він пішов в запой, і, напевно, за ці 3 дні чи 4 вийшов з запою, і 30-31 десь перші коментарі мені почали поступати, 30-го числа, точніше, і почав мені писати, а що ж такое, чого ж ти не видалив канал, я бухав, що просто так, чи що? Ну, це вообще анекдот. Отже, я не буду в цьому відосі читати, знову ж таки, цю статтю до поправок. Скажу, що є грамотна людина, яка створила цю петицію з моменту зняття відео мною з 27 числа. На даний момент її підписало всього-навсього, взагалі крихти. Зараз я обновлю сторінку. 974 людини всього-навсього підписало, хоча у мене на моєму відео... Зараз ми глянемо теж переглядів, якщо я не помиляюся. Секундочку, бо я трошки щось тормознув, треба було підготуватися трішки раніше. Отже, якщо я не помиляюся, у мене переглядів на даний момент 15 649 переглядів, з них 10 тисяч переглядів України, з України, тобто з платформи України. І виходить, наше суспільство так розбили по таборам, що всім по барабану на всіх. Кожен сам за себе. В плані чого веду? В плані того, що 10 тисяч переглядів з України, хай там з Мордора там дивляться ще, то таке. А от саме з регіону Україна і підписано в петицію всього-навсього 974 людини. Це при тому, що на момент зняття відео було 270 підписів вже. Тобто, після мого відео 700 чоловік тільки підписалося, і це я не рахую собі їх там на якийсь рахунок, що типу це я красавчик. Ні, просто я кажу, що от активність нуль, просто нуль. Такий нуль великий, товстий, що ми такого нуля, напевно, в житті ще не бачили. Ой, я посилання на петицію, звісно, залишу в описі під даним відео. Там зможете її прочитати, подивитися, про що там йдеться, бо одне йде саме в кожному відео, не буду я перечитувати. Зі своєї сторони можу сказати те, що
я буду боротися за це діло до кінця. Ще в нас залишилося, зараз скажу, 70 днів, по-моєму, там до кінця збору підписів. Зараз не бачу. Не бачу, щось втратив. Ага, 72 дні ось воно зверху, боже, я його кручу. І час від часу я буду знімати відео з реаліями про цю петицію, про закликами підписати це все діло. Підписувати, до речі, хто підписав, я дуже всім вдячний. Вдячний за те, що ви не сидите на місці, рівно на дупі, на дивані. І проглядаючи мій канал, де прислухались до цієї інформації, подивилися, самі, можливо, почитали, не погодилися, не в залежності від того, чи є у вас там трактор, чи потрібно воно вам взагалі оце все діло, чи не потрібно. Я дуже вам за це вдячний. Бо разом, як не крути, тут треба боротися тільки разом. До 25 тисяч чоловік ще, боже, дуже далеко. Я розумію, що це в наших реаліях, виходить, це дуже важко зібрати ці підписи. Тому я наголошую на декількох тонкощах, які, можливо, ви не знали. Можна голосувати всією родиною в плані реєструвати аккаунти для кожного вашого родича, близького, близької людини, неважливо, будь-хто є, і голосувати всією сім'єю, якщо маєте бажання, звісно. Не в залежності залежить, чи це вам взагалі потрібно, чи є у вас щось ширше, 2,60 сільгосптехніки. Бо якщо ці мудаки протавкують сьогодні, проштовхують отакі закони, отакі поправки з такими штрафами, вони завтра вам вліпашать поправочку до закону, що ви там в своєму ЮМЕЗі, я в тому числі і на МТЗ, взагалі з двору не зможете виїхати без їхнього дозволу. Реально, це от сьогоднішні реалії. Зараз проштовхуються закони про контроль всіх СМІ взагалі в Україні. В Україні! Ви що, ви... Взагалі, це де ми живемо? Я не пам'ятаю, що в Мордорі живемо, чи що, що у нас всі СМІ будуть контролюватися. Від тілів подивитися вони будуть, чи правду вони там будуть показувати, чи неправду, і будуть різати матеріал. Але, тим не менш, СМІ то СМІ, от сьогодні саме от проблема стосується саме цієї петиції. Зараз я вам покажу, я думаю, получиться декілька таблоїдів, які пишуть про ці всі нюанси цих петицій, все, чим воно зашкодить, чим воно погрожує нам, аграріям. Ну, не тільки, власне кажучи, нам, а всім тим, у кого щось є ширше 2,60. І чим воно це все закінчиться. Тут і за штрафи є, от, на даному, на сайті agronews.ua. Не знаю, я не буду наголошувати на його правдивості, там все, я не знаю, це так, по гуглу, що видало, те я і дивлюся. Щось раніше тут і написано, будь ласка, от тепер за відсутність дозволу на рух доведеться сплатити штраф у розмірі від 8,5 тисяч до 34 тисяч гривень, залежно від того, наскільки перевищено габаритні розміри. Для порівняння, до прийняття законопроекту даний штраф складав 510 гривень. Я, як і раніше, за що веду мову, так, казали, та цей закон раніше був, ще при пороху був, та яка різниця, я ж кажу ще раз, при пороху було 510 гривень, все, а не 34 косаря. Далі, якщо подивимося, є сайт Ліга Закон, посилання на Лігу Закон, на цю постанову, не постанову, а на цю статтю я теж залишу в описі, почитайте, ось сам закон, проєкт Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань здійснення габаритно-вагового контролю. Я теж не буду його читати, це все дуже довго і так, ну, монотонно і все. Зоставлю посилання, будь ласка, видільте 5 хвилин часу, виділіть і почитайте, будь ласка, поправки. Тут всі на Лігі Закон, тут ясно чорним по білому написано, в які пункти були введені ці поправки. І які процентні ставки, все, штрафи, от, ну, тут все розжовано, якби, все по-простому, по-нашому, якби, написано, все без всяких там загагулінок, якихось там юридичних грамотних слів, які не кожен може знати. Тут все, звичайно, українською мовою написано. Написано, як і що йде, і поправочки, коли вони були внесені, коли вони вступили в силу. Далі ще один таблоїд у нас є. Укрінформ, теж не буду наполягати на його там, як сказати, ну,
чинності там, ну, тим не менш є. Тут чому я цей сайт виділив? Тому що тут більш детально написано про відсоткові ставки оці і що передбачається законом по штрафах, якщо буде перевищення габаритного, ну, розміру, можна сказати, габаритів. Норми, точніше, габаритних норм, які встановлені цим же законом. Почитаю один абзац. Законом передбачається, що за перевищення встановлених законодавством габаритно-вагових норм від 5 до 10% при перевезенні вантажу без відповідного дозволу. Ну тут більше, от бачите, при перевезенні тут більше стосується великоваговиків, тобто автомобілі, да, грузові, які перевозять вантажі. Але ж цим законодавством зараз всі підмяли нас під одну гребінку, тобто доводити, чи ти перевозиш вантаж, чи то не вантаж, чи то агрегат, який ширше 2,60. Це все дуже важко, дуже тяжко, дуже на нервову систему тяжко-важко, тому тим не менш. Без відповідного дозволу накладається штраф у розмірі 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто 8,5 тисяч гривень. Перевищення встановлених габаритно-вагових норм від 10 до 20% при перевезенні вантажу без відповідного дозволу, штраф в розмірі 1 тисячі мінімумів, тобто 17 тисяч. Перевищення вище габаритно-вагових норм понад 20% при перевезенні вантажу, штраф у розмірі 2 тисячі мінімумів, це 34 тисячі гривень. Тобто реально нас... Ну все, от зажимають, от тупо зажимають. Вони ще мудаки, не успіли півгода пробути, ну чи півроку вони у владі, все, пацани вже знають, що треба гребти. Треба гребти бабло на сільгоспродукцію робити 3 копійки, щоб більше заробити. Треба колхозників жать тим, що ви мудачьо не зможете без дозволу їздити на своїх комбайнах там, чи не комбайнах, на нивах, не на нивах, на славутічах, донах, полесі, без різниці. На UMZ на своєму не зможете своє ЛПХ засіяти, десь 2 гектари у вас буде за селом, вам треба буде по асфальту проїхати 300 метрів, у вас вжарять на 34 косаря. І ще якісь, може, там якісь деталі. Я кажу, якщо з цим нічого зараз не робити, то за що тоді, чому, за що стояли, була от революція гідності, за що помирали люди? За те, щоб нас знову зараз буде жать зелене чмо, блядь, місце зі своєю командою. От за що? За оце все? За ці 34 тисячі? Що зараз кукуруза по 2 гривна виходить в зачеті? Я ще должен 34 тисячі заплатити. Дійсно, як от дуже багато коментарів під відео були першим відосом, це стосується кожного з вас, який я знімав. Хлопці писали там, ну дійсно, якби палимо соляру, от коментували вони, що от палимо солярки 95-99% на полях, в яку все закладено, всі ціни, всі націнки, там на асфальти, на все. І виходить, ще якісь там десь дозволи у дяді Мані просить, щоб проїхати комбайном. Ну, коротше, вони дебіли просто, ці законодавці, дебіли. Просто піджали нас в одну гребенку разом з великоваговими транспортними засобами. Тобто з дальнобійним транспортним засобом, ну тобто з автомобілями, коротше кажучи. Їм по барабану, що ви там, як ви там робите, не робите, коли вам там той дозвіл потрібен, як вам потрібно переїхати, не заїхати, під'їхати, да по херу. Уже я, ну, я не можу просто якби, якось, ну, інших слів, ну просто немає. От ви нас, мудаки, і так жмете, суки, ценами усім на добриво. Ви розказуєте, що ви, блядь, долар опустили до 24. Так а хулі, блядь, солярка осталась на 28-30 гривень, блядь, на заправки. Удобрення осталось так само по цінам. Посівмат такий самий. Железяки, пожалуйста. І ви розказуєте, що епоха бідності закінчилась. Та вона ще не починалась. Ось от буде начало, я бачу, після нового року. Так що ще раз до теми відео, якщо повернутися, я вас вже благаю всіх звернути, будь ласка, на це увагу, тому що сьогодні стосується нас, стосується, а завтра стосується вас. Завтра придумають ще щось нове, тому що вони як ін'єкції роблять, розумієте, як кацапам там ін'єкції роблять, перевіряють, типа, скільки ви витримаєте, а ну там той закон вам, цей закон давайте попробуємо.
І отак він і нам виходить теж. Скільки ж ми витримаємо, хлопці і дівчата? Давайте понизимо спочатку на зерно ціни, скажемо, світова криза. Гроші за це зерно будемо віддавати по 3 місяці, тому що хулі вам, колхозникам, блядь, виросло саме і все. Тепер дозволи переїжджати. Вони завтра придумають, що скажуть, на тракторі там у тебе давлення сильно мале. Давай понизай там, блядь, докажи, чи понижай. Докажи нам, що там все у тебе добре, там у тебе димить він сильно, треба купляти новий там з Перкінсом, з движком якимось, бо екологічність порушаємо. А те, що в Запоріжжі смог стоїть, і не, ну я по Запоріжжю, бо я в курсі по ситуації, да? І смог стоїть сутками 24 години на добу, як в город з'їздиш, у тебе башка отака стоїть, бо ти тут ну, в селі більш-менш якесь повітря свіжіше, все-таки не так багато газів. То там все зашибісь, там все в межах норми, в межах екології, все бомба. А якщо ти на Юмезіки виїдеш, в рік спалиш 100 літрів соляри, то все опарніше, ти мудак, у тебе там екологічність порушена. Так що так, от я, звісно, і звертаюся до всіх небайдужих, хотів би, щоб ви посилання на відео, або перше моє, або оце, покидали своїм улюбленим блогерам, які сидять і язик в жопу позапихали. Можуть сказати, звісно, що вони мене не дивляться, там не бачили відосу. Зробіть так, будь ласка, покидайте їм посилання, щоб вони побачили, бо від мене воно все відходить в спам, а от від вас, можливо, буде проходити посилання, і вони побачать, якщо вони чудом не бачили цю відос. Може, вони реально не бачили цю інформацію. І от, будь ласка, покидайте їм всім, блін, там, кому забажаєте. Ну, ви знаєте, кого і як, кому, знаєте, хто у нас мамкін блогер, і я в тому числі. Ну, я хоч щось намагаюся, окрім рекламних відосів, випускати, а там, походу, одна комерція. Ну, то таке, якби, поки що не будемо на цьому сильно наполягати, бо, дійсно, можливо, вони не в курсі цих всіх справ. Так що, на цьому будемо завершувати. Я це так діло не залишу, будемо і далі спробувати боротися. Друзі, не треба коментувати, казати, що та це до сраки зі всі петиції. Давайте ми соберемо ці 25 тисяч підписів за 72 дні. Ну, а чим раніше, чим краще. І потім вже подивимося на реакцію цих грьобаних законодавців, і потім вже будемо думати, чи воно так, чи воно до сраки, чи воно не до сраки. Дякую.